Артем Караван, брат Віталія, каже, за добу до загибелі ще спілкувались. Там він був стрільцем, якщо не помиляюсь, спочатку він був стрільцем, потім прийшов підготовку на механіка-водія БРДМ. Вночі прийшов, скажімо так, змінився з поста, прийшов з своїм колегою, там постирались щось. Ще вони щось там поробили, лягли спати. Вночі пролунав вибух, ведеться слідство, але я не знаю, судмедексперт написав йому в свідоцтві про смерть, що він загинув внаслідок необережного користування боєприпасами. Провести останній путь військовослужбовця прийшли однокласники, родичі, побратими та вчителі. Директор Корчицького НВК Микола Гавриш у Віталія викладав фізику. Чоловік каже, той патріотом був ще з дитинства. Патріотом був своєї батьківщини і свого села в той час, коли навчався в нашій школі. Учнем був хорошим, дисциплінованим, спортсменом. Старався вчитися, як говорив, вже в міру своїх можливостей. Але був такий справедливий, він завжди стояв за правду. І таким він залишився до кінця років свого життя. Командир взводу військової частини, де проходив службу Віталій Караван, Вадим Галушка каже, 26-річний чоловік прийшов служити з 2018 року. Дуже мені складно прощатися з такою людиною. Ніхто ніколи не міг подумати, що станеться біда. Нам залишалося трошки, і ми були б виходили. Дуже поважна і хороша людина. Він для мене як брат молодший. Хороші стосунки з ним були. Рідко такі люди насправді зустрічаються. Саме такі патріоти, яких в наш час не вистачає. Патріотизм йшов його від серця. Він був з того кістяка, на якому тримається вся армія, вся оборона. Та пригадує, як напередодні нового року разом із вищим керівництвом вирішували, кого представити до нагороди. Переглянувши всіх, от я так і по фамілію сидів зі своїм командиром. І от хто дійсно достоїн із усіх 15 чоловік, у мене виявився тільки один – це Караван Віталій. Я його єдиного, кого відправив на нагороду. Буквально на Новий рік, отримавши нагороду від командуючого, як достойний досвідчений боєць – козацький хрест. Віталія Каравана поховали на місцевому кладовищі. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.